Рейтинг довіри до поліції очолила Вінниця. За неї йдуть Маріуполь і Луцьк. Дніпро майже всередині. Діяльність копів оцінюють на тверду вісімку. Поліцейські, в свою чергу, запевняють, восьме місце – не межа бажань. Можна працювати краще. Восьме місце ми маємо, во-первых, тому що у нас рядом прифронтова зона. Да, у нас є некоторі пробіли в законодательстві. Поліцію нашу создали тільки 3 роки як назад. Люди меняются, люди перестраиваются под новый быт. В итоге мы пытаемся, чтобы наша муниципальная власть тоже контролировала, участвовала в жизни города. Технічну частину виконання ПДД, як от наявність світлофорів і пішохідних переходів, коментує КП «Дніпродорсервіс». Його представник розповідає, що за першу частину 2018 року вони нанесли 400 кілометрів дорожньої розмітки та відновили 1300 пішохідних переходів. В этом году ми впервые использовали нанесення дорожньої розмітки з зображенням знака 1.32 пешеходный переход. К 1 сентября мы планируем абсолютно весь объем по пешеходным переходам возле школ закрыть. За статистикою, якою володіє Комітет виборців України, ситуація з ДТП в місті з кожним роком стає гіршою. Тут у нас, наприклад, в 16-му році 2700 ДТП, в 17-му 3200, а за перше півріччя 18-го вже 2950. Станом на 1 червня 32 особи загинуло по місту. Тобто ми бачимо, що за перше півріччя Дніпро фактично досяг кількості загиблих, як і було за весь 17-й рік. Наша знімальна група звернулася до дніпрян. Чи почуваються вони безпечно на дорозі? Ну, раз мы с вами еще живы, то, вероятнее всего, да. Ну, может быть, процентов на 80. Не везде есть разделительные зебры. Я вважаю, що недостатньо. Є необхідність додатково дорожню розмітку, опять же, оновлювати своєчасно. Я вважаю, що безпечно, тому що на кожному кроці, особливо в центрі, світофори встановлені. В принципі, безпечно, ну як, придержуватися немножко правил. І їздять нормально. Мені хотілося б, щоб водії та пішоходи, звісно, знайшли спільну мову, те, щоб вони якось пішоходам уступали дорогу, те, щоб вони переходили. Отже, восьме місце з 22 відчуття безпеки не додає. Рівняємось на Вінницю. Єлизавета Порубцова, Аліна Єлівтєрова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.